Девчонок. Сямочка. Что такое? Что такое? А, сямочка. Кирпачик. Кирпачик. Нюхак. Это уже ему 2 недели и 2 дня. И другий день, да. Чемахонький. Мальчик. Самые первые очки открыл. Наелся тут стыжка. И ушко. Масики. Сиськи совсем. Сиськи совсем. Да, ляпы там такие. Ляпы. Сяську такую совсем, сяську. Анфиса. А вкусная, а? Сегодня сиська вкусная. И вчера была вам сиська вкусная. Як тямкает, дивиться. Анфиса тоже очи открыла. О. Лиза. Маманя їх підмиває. Арися наша уклала пів миски потрохів. Тут були льохкі, шиї, сіменіки, яйця різали перепелов. Так що масяньки, їдять дуже вкусне молочко. Ми цих ляпками масажіруємо. Так. Що, Арисюнь? Ці мазики такі. Карапузики вже так підросли. Ось так. Ця дівчинка така красива робиться. Виросте, ще буде кращою. Я пішла подивилася на сусіда кицьку, Ляля, сусідська. Вона такого черепашого цвіта. От, ну пухнаста. Ой. Не забирай її, хай її. Власне, ладно. Пухнаста. Ладно, потім її більше покажу. Да, вона і так менша весом. Хай їдять. Оцей бусурманчик останній родився. І такий здоровенький, длинненький, крупненький. Тільки вже хвостики такі терчиком. Да, хвостики вже до гори терчать. Вже задні лапки трошки увереніше. Вчора вони вже ходили трошечки. Задні повзали, звісно, тягали ножки, а передні ножки. А передні ножки вже топали. От так. Мама без хвоста, а діти в неї всі з хвостами. Хвостаті. Мама курілка, а папа у нас зовсім другий. Ну, сямочка їм. Які ляпи, гляньте, як тігрові лапи. Такі когтиками, такі лапи. Да, в нього, дивись, в нього міцніша лапа за всіх. Да. Нічого собі, князь. Диви, це є лапка. Воно ще на телефоні не так виглядить, а в житті вона ні, ну, взагалі то, да, вона дуже здорова лапа. Проти дівчинки тої лапки. І цієї дівчинки пальчики тоненькі, мініатюрні. Цілую я їх, Боже, ви не представляєте. Сама собачниця, а котят цілую оцих маленьких. Прямо в кнопочку туди, в носик. Вузькі такі у цих Альосів в них. Вже чують. Кіс-кіс роблю, то вони вже таку от... Я утром виходжу сюди на кухню і відкриваю двері. Тільки відкрила двері. І дивлюсь таку, заглядаю, Рисі нема. Рися лежить на подоконнику. От. Вже трошки вона від них відходить. А оця іменно отака, оця іменно дівчинка, оця махенька. А вона така, а рота відкриває, куди? Так. Да. Це вони вже от чують, таке, що якісь звуки посторонні, опасності, вони лякають. Ага. Ну так як коти взрослі, вони така і кричать, а вони так само тільки у них, да? Нема ще голосу, а вони отак хикають. Вони навіть з перших днів оце так будуть хикати. Коли запах другий, вони тільки по запаху приділяють. От. І оце по запаху, бо в мене руки були миті, я підійшла, тільки руку таку би хотіла взяти, і вони... Любушка моя. Моя Любушка така. Моя кошечка, дівчинка мамина. Мамина любима. Любима мамина дівчинка. Китечка мамина, кнопочка така. Хороша дівчинка. Мамина кнопочка така. Рисюля. Рисюля мамина.
хорошая, любимая моя девочка. Да. Смотрите, как... Мы побачили, что она уже китна. Вот. То... Не поняли. Ну да, поняли, что она уже китна. И что-то думала, там будет одна котенятка. Ну, так подозревали, что там что-то больше будет, потому что живот большой. Ну, не дуже пропульсировать, то есть прощупать можно было бы, но понятно, что там их 20 точно есть. Ну да, она не роде, не роде, а живет, да. Росте. А она у нас сама, знаете, как вот форма котов есть такие, как колбаски, то есть широкие. Широкий, а у нас... В спині, а вона в спині тонка, но в неї грудна клітка вниз. Да, вона така. Книжка така, книжка, як книжка. Отака вона це і форма. Вона вузька, а в профіль вона широка. Да, і цей. Ну, що хотіла сказати? Що поняла, коли народила, що живіт здоровий був, а вона така вузька. Що хотіла сказати? Отвлеклись на цей. Рисюлька, мамина девочка. А, ну я собі так ходю и думаю, як думаю, ну планирую уже собі так, что мне надо, чтобы був котенок. Я хотела, моя мечта была вот такого, только камышового цвета, то есть коричневого с черным, да, серо с черным. А я хотела коричневого с черным. Такие, яких выкидают. Да, вот их выкидают. В одно время просто их много-много было, их и топили, показывали, что... і там, і викинуті, на вулицях багато їх було одне время. І я шукала таку кисечку, от камишову. У моєї мами колись був кот. Да, камишов. Їх називають простячі такі. Да, він крисолов, отличний був. Я шукала таку кошку. Ну, мені подарили цю, і все одно в мене було таке желання, щоб ще камишову знайти кошку. Ольга мені показувала там фото, де люди віддають, але були такі більш пухнасті. А я хочу взагалі саму таку обикновенну просту. Вот. Ну, и я собі, Рися уже беременна, понимаем, что она беременна, и я делаю такую программу, что надо, чтобы у Рисі в животі, хотя уже там есть котенок, они уже по полу уже сформированы, по розсвітки сформированы, но я собі планирую, что мне надо кошка, вот именно така, чтобы была как мамаша, чтобы это была девочка и была без хвоста. То есть вона, щоб була 100% похожа на свою маманю. То есть в мене було таке в планах. А так як Ніша чорний, понятно, що щось і буде чорним. Ну, родилася Майка, Маюша перша. От. Потім родилася Анфіса. Оця. І все, я вже успокоїлася, слава Богу. То, що я хотіла, то єсть. От. Ну і князь родився третім, він найбільший, похож на Нішу, понятно, папин син. В общем, виходить, що у нас котята похожі. Одне котенятко на маму, і вона дівчинка, котик на папу, і він же ж мальчик. Так в сім'ї теж буває, що дочка похожа на маму, а син на папу. А то вже пішло в родословну. От. А Маюша перша, вона пішла в родословну, тобто вона пішла в прабабку по папиній лінії. От. І ця прабабка є у нас тут по сусідству, я вам якось день от сніму її, покажу. Так вона є там на відео, коли ми кормили. А, як Сережа уїхав, ми кормили Ляля, така пухнаста, там да. Кот такий, жовтий з білим, от, більший. І ота кицька то така прабабка. Пухнаста. Ну, бабка, то прабабка. У нас Ляля отут, що в ящику. Да. Ну, а вже, бачите, я було перше відео от знімала і казала, що це прабабка Ляля, а мене хтось, по-моєму, Назар. Ну, не якийсь зритель, да. Поправив, що це, кажеться, бабка Нішина мама. Даже ви, виходить, що лучше знаєте, чим знаю я. Тому що стільки котів, і стільки вже наслідників, і стільки предків, що навіть міг і попутати. От так. Так що, камишову кошечку, якщо мені попадеться камишова кошечка, то есть розцвітка вона буде коричнева з чорною полоскою. Коротка шерстна, да, обикновенна, проста, сама проста кошка. От, я би не відказалася. От, от такої кошечки. Хоча у нас вдома, от, скільки? Почти більше привілегії кошечок, так? Да? Так, да, кошечки. От. Ну, то есть, це дому кошечки. Так, да, дома є кошечки. Вот, ну и так, сямочки. Сегодня 16 мая. Карапузи наш. Сережа тоже ходит везде по кругу. Контролируя Ляля дома.
Да, кошка дома, а коти вони ходять. Ну, десь ще кошки, може, гуляють, вони ж теж бігають. Як вони там язичком тямкають, тямкають. А потім ляже, якщо їй в руки малишку цю береш, вона ще кричить, вона сама криклива. Вот. А якщо вона от спить, якщо вона спить, і її так гладиш возле шейки. Навірно, бідненька хекає. Ну так, да, вони ж її обтулили гарячі. От. Так що я хотіла сказати. Рисюль, жарко. Ну терпи, ти кормиш їх. Підеш, охладишся, ляжеш на пол. Хекає. Бачиш, ходуном ходить. Такий носик красивий в тебе. Рися, а ти в мене крошовича, крошовича. Ти моя любима, любима кошавича. Обикновенна, ой, Оля мені каже, та господі, та обикновенна кицька, сіра з чорним, та що ти там прям заливаєш, що вона в тебе сама красива. Ну, не, як говориться, не... О, вже втулилася. Що? Втулилася. О, насюсялася? Не спіла. Що, наїлась, Анфіс? Підкармлюємо молочком, дітське питання. Я купила пачку про запас. От, бачимо. Може, будемо підкармлювати, але вони такі цупкенькі. Ні, я їх підкармлюю, буває раз, буває більше. Смотря, як вони їсти хочуть. Жарко, ну ти сама знаєш, що покормляться. Нічим би трогати тебе не будемо. Надо їй тобі забирати звідси з цього. Сашечка. Нехай малі тут лежать, бо видаємо сквозняк. А вона ось його покормила і хай йде лягає на пол. Все. А ні, хай йде. В садок на травичку. Жарко, жарко, жарко. Ой, жарко, жарко, жарко. Жарко. Тут ще постілка ця тепла. Постілка тепла. Оля ще клейонку підстелила під низ, щоб їм, як були маленькі, щоб тепло було, щоб як пар був. От. Ну так, їм було хорошо, тепленько в животіки. Ну правильно, вигріваєш. Мама цеплята, курчата вигріває. А Оля така внімація. Ну вони ж тільки трохи, бач, на неї, а живіт от на... Як ви думаєте, буде вона пухнаста, або буде така гладка шерстна, як мамаша? Ну, все одно. Чи це воно дітський пух оцей зійде? Наче тут в нього сама м'яка така прям... В нього як у жужі така м'яка, як у папи, як у жужі. Така прям як... Плюшева така. Не то, що навіть пух... Бавовна. Як бархатна така якась. Бархатна якась така, прям вообще така, прям аж такий аж кайф получаєш, коли їх гладиш. Ну його в нього прям особлива вона така. Да. Оце в трошки, дуже така. В них трошки як така ключувата, да? Ну, не ну... Така рідкувата, ключувата, як ото, ну, да, пушок такий. Ти, погладь, погладь, як вона любить оце ти її пузик. Пузик там гладиш, і вона лягає, і так вона лягає. І на бочку, на спинці спить. Ковирляється туди-сюди, туди-сюди. Як вареничок, Оля її гладить, а вона як вареничок. То вліво, то вправо. Качевряжиться. Утю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тих Алюсь. Алюсь. Жарко їй все. Зараз Рисюля будеш тікати. Ти тікать. В Рисі така а м'ягенька. А ти знаєш, що зробити? Зараз я так зроблю, Рисюль. Та треба за дві ноги не зробити. Зараз. Жарко, зайчик. Мама тебе таку, ох, за ноги потягне. Все. Утіка позюлька така. Уті маленька. Потеряла сіську. Ай, тихо, Алюся. Та видно, що вони як слимачки. Не як кого там попкорна, тобто корма там цього котячого, магазинського, такого нічого. Все. Каша та, що їсть. Ну, творожок почала брати, теж їй давала. Я їй давала творожок. Ой, як я люблю, бо я лапкою під, бачите? Uh-huh. Лапкою підправляє, підправляє, цілує так. Умиває, тобто, умиває. Ось твоя доця така, доця. О, так, так, так. Я це хочу показати очі в неї. Отака вона на прабабку свою походя. Щось і мамина там трохи сіре буде. Оченятка такі. Ай. Ну, кінчики, лихо, ворсинок рідкий, теж такі чуть світленькі. А ця ж аж лапки склала. Ану. Все, склала дві лапки. Чи мамин гномик. Такий рябенький морячок. І на влежечки сіську сясю. Сясю.
хитро вибрала нижні цицьки. Ну, я більше її люблю. Я їх всіх люблю, але її більше люблю. Бо я її жаждала, да. Жаждала, хотіла таку, іменно це. Олечке нравиться чорний. Ну і цю мені теж нравиться косявиця така. Хоча такі кошки, от як зараз оця Майя, Маюша, вони теж дуже хороші. Вони кресалові, от, більше такі чепрачні, трьохцвітні. Вони взагалі хороші кошечки. Ну, а кот може бути лабуряка, ледацюга. А може бути і не ледацюга. Хоча Ніша той перший, Ніша, він взагалі миші ловив страшне. Лялі, дід Сережиной, то він такий охотник. Да, він буде сидіти. І голубів, і все, і меша, і все він ловив. Ну, він такий ручний, м'який дуже такий був. Ну, і за м'ясо, ох. А як морозилку ти відкривала холодильник, він в морозилку запригував. Так, да, запригував в холодильник і просто бувало повис на ручках на холодильнику і висить, і дивиться на мене, поверну голову, дивиться, висить на холодильнику. Як віщі ви вішаєте на шворку, так і він повисав на холодильнику. Бо він знав, що там Оля в холодильнику йому дасть. У холодильнику м'ясо. Так. Да. Тямочки. Та він такий, так. Да. Тямочки. Тямочки, сісічки, косявоча, косявоча. Ну все, Рисюлька, корми їх, зайчик. Покормиш, зробиш свою роботу, помиєш їх, підмиєш, полежиш, та й підеш собі тоді відпочивати. Ой, тямочки, ой, тямочки. Ось так, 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 по голові, десь кудись. Їм вже треба оцю тряпку постирати, тому що вона ходить, кочевряжиться по землі. Приходить сюди. Да, вона вже сера стала. Як вона лежить дві? Ліву ножку туди, праву туди. Ой, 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 ой. Все, ребятки. А? Ти що теж хекаєш? Чи не хекаєш? Жарко, да. Оці, оці, оці. Вони вже здорові. Оці така красавиця. Оці, яка зі красива, Маюша. Бачите, Марсинка. Сама перша родила. Ось назад, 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 додому. Рися, то дома твоя дитина. Все, дома. Все, Рися, прекращай. Хай Бог милує. Оспітує, щоб не кричала, да? Щоб дома сиділа. Рися. Чого? Знаєш, не треба брати. Вона їх понаучує, щоб вони були такі дикі, як і вона. Щоб до рук не йшли. І все. Сиди вдома. Дому знаєш, пішов, прийшов і все. Но ні в які руки. Да. Ми теж так переживали, щоб Рисю нашу ніхто не вкрав. Ну, вона не така сумасшедша. Вона на руки не дає. Якщо до неї, вона одразу руки рве. І гладити, да, не дається. Не дається. Не гладити нічого. Вона тобі дивиться, ну покажи. Агресивна така. Майя, ти повинна будеш сидіти вдома. Не тинятися нігде. Пішла, погуляла всю і в хату. Ти поняла? Бо буде то, що із Дашкою. Все, Олечка, може віддай, щоб було. Даю, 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 даю. Все, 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 не нервничай. Все. Бач, бо вона і цих облизує. А так лежала. Чистенькі, пахнуть, пахнуть. Просто шерстю пахнуть. Чистенькі. От собачата, якщо вони там уличні, вони там такий запах в них мочі, вони трошки по-другому. А котята, кошки, вони взагалі нічим не воняють. Взагалі, просто шерстю. І сама Рися так само. Все, я пішла по своїм ділам. Спасибо вам за внимання. Пишіть, що ви зараз робите у моєму місяці. От. Чим займаєтесь. От. Хто на дачі, хто на огородах, хто на роботах. От. Хто просто в тіктокі сидить, хто в ютубі сидить. От. У нас почалась жара. Прийшовся одного дня трошки дощик. Таку ближче к ночі. Ото тоді, як Костя мотоблоком перебивав землю. І все. Оце вже сьогодні вже буде спека. Все, ребятки, всього вам доброго. Пока-пока. Наблюдайте за нашими котятами.